Українське радіо Чернігівська хвиля. Короб 101.6 FM. Налаштуйся на рідне Триває програма Полудень на українському радіо Чернігівська хвиля і далі ми говоримо про те, що має знати бізнес під час перевірки. І в нас у гостях Юрій Павлішин, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Добрий день, пане Юрію. Доброго дня всім слухачам. А отже, пане Юрію, скажіть, будь ласка, які заходи контролю застосовують зараз у сфері безпечності харчових продуктів? Е, на даний момент часу. Інспекторами Держпродспоживслужби по напрямку саме безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини ми застосовуємо. Саму процедуру. Два законодавчі, два закони. Це закон про державний контроль у сфері безпечності та якості харчових продуктів, кормів, побочних продуктів. Номер цього закону має 2042-2042. І другий закон це про основні засади державного нагляду і контролю. Якраз цей в цьому законі тільки застосовуємо норму, що стосується порядку проведення самого. Самої процедури інспектування. Е, на даний момент часу я хочу всім е, повідомити, що існують так звані три форми самих е, процедур перевірок: це форма самого, е, називається інспектування, так. друга форма це аудит. І третя форма це відбір відповідних зразків продукції для проведення лабораторних досліджень та випробувань. Які саме заклади перевіряють під час перевірок? Враховуючи сьогоднішню ситуацію, я маю на увазі саме ситуацію, що стосується пандемії з COVID-19, є певні особливості здійснення державного нагляду і контролю, саме і в тому числі, і в сфері безпечності харчових продуктів. А саме, зараз ми будемо говорити чітко розмежовувати планові перевірки і позапланові. Так, давайте тому про треба зрозуміти так. Що позапланові, позапланові перевірки, вони не були під дією мораторія на здійснення перевірок, тобто можуть проводитися. В, ви, в вони, цей час? Так, вони проводились, проводяться і будуть проводитися. Позапланові? Позапланові. Що стосується планових перевірок, то діє мораторій на проведення е, певних видів державного контролю на люди по певних сферах діяльності. Тому, якщо дивитися по безпечності і харчових продуктів, то ми будуть здійснюватися тільки контроль плановий до суб'єктів господарювання, які належать до е, високого ступеня ризику, до високого і дуже високого Парцівники. ступеня. Е, ну, е, існує у сфері безпечності, існує таких п'ять е, видів ризиків. Е, е, ризик Орієнтованих підходу. Самі перевірки вони базуються на основі ризику орієнтованого підходу. Тому ми говоримо про високий, дуже високий, є середній, нижче середній і незначний ступінь ризику. Тому із п'яти будуть здійснюватися високі і дуже високі. Як вони визначаються? Всіх інтересує, як вони визначаються. Тому всі оператори ринку е, проводяться певне ну, обстеження і складається акт. Категоризації. І в цьому акті е, чітко стоять запитання і відповіді, на які треба інспектор дає відповіді. І по результатах цього акту складаються бали, виставляються бали. Тобі, якщо, наприклад, під час категоризації суб'єкту господарювання набрав 90 і більше балів, він підпадає під категорію дуже високого ступеня ризику. Якщо він. Має менше 20 балів, то він з дуже низьким ступенем ризику. І враховуючи це і плануються планові перевірки. Я скажу так: що з дуже високим ступенем ризику це чотири рази інспектування і аудіт, е, раз у рік. Угу. Десь Я... такий підхід. Які заклади потрапляють? Заклади. Е під категоризацію ми говоримо про сферу безпечності харчових, харчових продуктів. Так, тобто це заклади громадського харчування, так, тобто кафе, кафе, ресторани, бари, піцерії, всякі закусочні. Тобто це ті оператори ринку, які вони офіційно зареєстровані, і відповідь, відповідь, е, ну, проводять свою господарську діяльність е, у відповідності того, е, здійснюють обіг чи е, зберігання харчових продуктів. Угу. Що саме перевіряється під час перевірок? Як взагалі відбувається? Значить, є процедура, я вже наголошував закон про основні засади державного нагляду і контролю. Інспектор, коли приходить до оператора ринку? По-перше, всі планові перевірки вони вже оприлюднені на сайті Держпродспоживслужби згідно законодавства, вони оприлюднюються до 1 грудня. І кожний оператор ринку у громадському ну, харчуванні, він може зайти в цей план і подивитися, по-перше, чи він попав під планову перевірку поточну наступ, на наступний рік, ми говоримо mm -hmm. за 2025, чи ні. Ну, коли він туди вже попав, значить, він повинен знати наступні річ. Це їхні права. Перше, інспектор, коли приходить, він приходить на підставі наказу, який видає головний державний інспектор. І на підставі цього наказу видається направлення або посвідчення на перевірку. Тобі приходить інспектор до оператора ринку, показує посвідчення. У посвідченні вказуються всі параметри, які повинні бути. Наприклад, назва суб'єкта господарювання, прізвище, ім'я по батькові особи, яка здійснює перевірки, термін перевірки, які саме питання будуть. Всі відповіді, які будуть, в принципі, інтересувати оператори ринку, представляє другий документ це саме безпосереднє посвідчення інспектора, або документ, який засвідчує особу. Так, і е, якщо. Є в оператора ринку відповідний журнал реєстрації перевірок. Інспектор е заносить ці дані в журнал реєстрації при наявності такого. Ну це не обов'язково. Є оператори ринку, які не ведуть такий журнал. В принципі, отакі от документи. Повинен інспектор пред'явити, який прийшов здійснювати інспектування чи аудит. Тоді суб'єкт господарювання упевнився в тому, що це саме інспектор прийшов, так. а не хтось так. видає себе за інспектора. Так. І що відбувається далі? Інспектор так. сам ходить чи є група, яка перевіряє? При... в законодавстві. Не вказано чітко. Ну, взагалі, немає такої норми. Е, скільки повинно бути інспекторів? Два, три, один. Такого немає. Е, виходячи із ситуації. Е, ми, то коли йдемо на перевірку, ми знаємо про суб'єкт розподарування, його можливості, потужності. Ми визначаємо, є термін перевірки, і в цей термін перевірки треба укластися. Так. Тобто, якщо там ну, скажімо так, має великі потужності, великий асортимент, і тоді. Йде два інспектори, Якщо це, наприклад, маленький, там, то один. Це законодавство не передбачено. Єдине, що я хочу чітко сказати, що інспектор повинен знати одну норму, що інспектування і аудит, також відбір зразків здійснюється у відповідності відповідних документів. А саме перевірка інспектування це форма номер 447 яка затверджена Міністерством аграрної політики. Це форма для інспектування. Друга форма акту це для проведення аудиту Номер його 446, І, а порядок відбору зразків здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобі ж, інспектор перевіряє виключно питання, які включені в уніфіковану форму актів. Більше ніяких, якщо це позапланова перевірка, тут є особливість, то інспектор перевіряє тільки те питання, яке. Зазначені у відповідній заяві. Позапланові, в яких випадках проводяться? Позапланові перевірки вони проводяться в першу чергу, ну скажімо, по заяві громадян. Якщо щось не так. так, ця заява також повинна відповідати певним нормам закону України про звернення громадян, там стаття 5. І позапланові перевірки провіряються на виконання відповідних приписів. Для прикладу скажу, якщо здійснюється планове інспектування, і буде інспектором винесен припис, приписи вказані недоліки і терміни їх виконання. Тоді інспектор на виконання цього припису здійснює позаплановий захід. Так саме і по аудиту. Які, на що скаржаться громадяни, власне. О... Після чого призначають позапланові перевірки. Ну, такі ну о, типові в нас, запитання. Е, якщо дивитися по аналітичній статистиці, нас ще рік не завершив, ну вже йде до ну, завершення. Так до нас е, в головне управління поступило більше 700 різних звернень. Це з області. З області. Е, ми е, по всіх напрямках. Із них тільки десь е, по пам'яті біля 80, які стосуються сфери безпечності харчових продуктів. Приблизно 50% інших це стосується захисту прав споживачів, тому виходячи із того, що громадяни їх ну, спонукало написати заяву, тому і йде така градація. Якщо дивитися по безпечності харчових продуктів, то зрозуміло, їх в основному хвилює безпечність і якість харчових продуктів. По захисту там питання більш обширне. Це ну, така більш широка сфера, там починаючи від неякісних товарів і закінчуючи ненаданням якісних послуг. Я тут скажу одну цифру, яка буде інтересувати всіх. Ми в цьому році повернули громадянам більше 168 тисяч Гривнів за ненадання їм якісних послуг, чи вони отримали неякісний товар. Це дуже серйозна сума. Якщо дивитися, в порівнянні з 2019, 2019 року там сума була біля 130 тисяч гривнів. Якщо ми повернемося до харчових продуктів, все таки до безпечності. Отже, люди люди травилися, і чи через що ще писали? Чи, чи людина може, наприклад, звернутися з приводу неякісного обслуговування в закладі ресторанного бізнесу? Тут підход комплексний, буде. якщо це стосується, що він звернувся, і на його думку, продукт був неякісний так. або небезпечний для? Здоров'я, Здоров він звертається заявою, в заяві там йде, і ми йдемо зразу ж, нам не треба ніякі погодження, відповідно, ми оформляємо процедуру здійснення позапланового заходу. А, заклад попереджається позапланово за всі перевірки в сфері безпечності йдуть без попереджень. Без попередження. Без попередження. І тоді, коли здійснюється розгляд цієї заяви у формі інспектування, вивчаються те чи інше питання: і чи мало місце таке порушення, чи немало. Процес інспектування. Встановлюються ці обставини, якщо дивитися по інших напрямках, наприклад, в сфері захисту прав споживачів, там процедура трошки інша, і вона потребує погодження центрального органу виконавчої влади саме, ну, скажімо так, Держпродспоживслужби України. І після отримання. Тільки погодження не здійснення позапланову заходу. Ми виходимо і здійснюємо позаплановий захід. Якщо плановий захід, що саме ось прийшов інспектор, що саме далі він робить? Він представився, приділив всі свої документи, його допустили до перевірки закладу. Що саме Він Він бере уніфіковану форму акту. Так, там ми говоримо зазначено. про інспектор 447. Так. Там акт має такий формат запитання, посилання на норму статті, і він дивиться просто, дотримується це чи не дотримується. Образ на що всім зрозуміло, бо дає відповіді на запитання, які зазначені у уніфіковані формі акту. І тоді, виходячи, із цього, були порушення чи не буде, і е, у відповідності тоді до закону про 2042, він приймає рішення, е, чи складається припис. Стаття 65 – це відповідальність операторів ринку. В залежності, там їх 19 пунктів. І дивиться, чи цей пункт порушення, який він виявив, підпадає під дію пункту того, що потрібно видавати припис, чи зразу складає протокол. Це в залежності від того, яке порушення було виявлено. Ну, якщо, наприклад, він таргана на кухні побачив, це, це... санітарне законодавство. Це трошки так. інше. Ми говоримо про безпечність самих харчових продуктів. А є ще санітарно гігієнічні вимоги до виробництва для обігу. Ну, тому до приміщення санітарні норми, це вже. Підпадає, скажімо так, частково під дію санітарного законодавства. Але коли ми бачимо, що є порушення і стосується одного і другого напрямку, то ми це робимо комплексно, комплексно тому що ну, виходять спеціалісти і того, і того напрямку, щоби всебічно розібратися. розібратися. Ну, тобто вони перевіряють, наскільки зберігаються продукти харчування безпечно? Як? Ну, Не тільки зберігання, обіг продуктів він, він ще починається із процесу заготівлі. Тобто, Наприклад, візьмемо те саме м'ясо. Ми можемо ну, простежувати, треба, де це м'ясо бралося, так, де воно було походження. Так. Правильно, як воно доставлялось? Це транспортування, які умови були. Транспортування. Попало воно до оператора безпосередньо, який це реалізує. Як воно зберігалося, при яких умовах, як воно оброблялося, який технологічний процес? Я скажу дуже зараз для всіх зрозуміло. Із вересня місяця 2019 року. Для таких операторів вже повинна діяти. Всім відомо вже система ХАСЕП. От давайте про неї. І, і поговоримо. система ХАСЕП якраз і включає всі е, ці підходи, як, е, при яких оператор ринку повинен дотримуватися при е, проведенні цієї господарської діяльності. Що ця система є собою? Ну, треба сказати так, що ця система. Одна із самих, що рахується самих надійних, що це таке? Це система аналізу, контролю, визначення критичних точок і контролю за ними. Ну, так коротко. В нашій державі було запроваджено три періоди запровадження системи ХАСИ. Ну, всі вже три пройшли. І вже система ХАСЕП повинна діяти і як на великих переробних підприємствах, так і на маленьких. Тобі ж, вже навіть ресторани, бари, кафе, у них вже повинно бути запровадження система ХАСЕП. Я підкреслюю, вже із вересня місяця 2019 року. Про цю систему ХАСЕП ну, я вам скажу, що це дуже велика тема. Вона є спеціальна і не дуже, її коротко, я вважаю, недоцільно пояснювати. Чому? Тому що вона не має уніфікованого підходу. Вона розробляється під кожний об'єкт. Кожний об'єкт. Буде різний підхід до запровадження системи ХАСЕП, тому нема такого чітко сказати. Оце повинно це, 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 це бути, якщо система не впроваджена в закладі харчування, чи є якась відповідальність? Є відповідальність, яка? яка я можу помилитися, але це ну, статті точно ні. Це стаття 65 закону України про 2042. Там є пункт щодо незапровадження системи ХАСЕП. Якщо я не помиляюся, там для фізичних осіб 25, по-моєму, мінімальних заробітних плат, а для юридичних 30. Ну, Сума штрафу дуже солідна. Тобто, це якщо вона не запроваджена, якщо Тому... вона не запроваджена і не працює. Саме інспектор визначає, чи так, запроваджена точно. вона. Тобто йому е... мають надати так. якісь документи. Це єдиний компетентний орган на сьогоднішній день, який здійснює. Ну, Скажімо, контроль за провадження система ХАСЕП чи не проваджена. Я вам називав одну із трьох видів інспектування це аудит. І так. от якраз аудит застосовується при е, якраз вивченні, чи працює система ХАСЕП чи ні. Тут даже е, навіть є е, особливість. Тому що при авдиті ми за три дні попереджаємо оператора ринку про те, що буде здійснений авдит по даній системі, для того, щоб суб'єкт господарювання міг підготувати відповідні документи і надати всебічну, скажімо так, аргументовану документацію, щоб доказати, що в нього система HACCP запроваджена і працює, якщо ми повернемося до перевірок, чи багато підприємств, в яких інспектори не виявили ніяких порушень. По тоді... безпечності. Так. Значить, у нас в цьому році, ну, по точному, було у сфері безпечності заплановано більше тисячі інспектувань. Це всі заклади області ми беремо. Так. так? Ну, Зв'язку із пандемією був, якраз підпадало під дію заборону планової перевірки. Ми здійснили десь більш, трошки більше 500, із них 264 планові. А е, різниця це поза плану. От з 264 э, е, це перевірили планове інспектування. При цьому було виявлено порушення у 221. От, з 200, із 500 221 е, перевірка, більше половина порушень не, не було виявлено. Якщо були виявлені порушення, то це які порушення? Е, ну це в основному, скажімо так, порушення умов зберігання, постачання переробки продуктів. Самі більше. порушення якось е, діляться на там, суттєві, не суттєві. Ні, такого так, немає. немає? Е, тому що. Е, Повинні зрозуміти, да навіть несуттєве відхилення від норми безпечності. безпечності. Я не говорю про якість, воно вже є потенційно небезпечним для здоров'я людини. Тому о, градацію ми не піддаємо, що це значне порушення чи незначне є порушення, значить воно порушення. Які санкції в цьому випадку застосовуються? Я ще раз кажу: стаття 65 закону України 2042, Там 19 пунктів. І yeah. там санкції це різні, ну, максимально це, штрафи. штраф. Штраф, у, штраф. штраф mm -hmm. у 30 мінімальних заробітних плат. В залежності від 5 до 30, в залежності, від порушення. А нема там, ну, наприклад, такого санкції, як попередження? Якесь... Там є із 19, 2, 3, 4, 6 і ще два пункти, по-моєму, 9, 10, це порушення Якщо воно виявлено вперше, з, за ну прийшов інспектор, не було цих порушень, угу. е, то він виносить припис. Припис. І в приписі вказується термін усунення цього порушення. Потім е, через термін. Прихоз знов... здійснюється позапланова перевірка, і усунув він чи не усунув. Якщо він усунув, значить він звільняється від притягнення до відповідальності. Якщо Порушення виявлено, які не підпадають під ці пункти, які я назвав, то зразу після складання акту складається протокол, який розглядає головний державний інспектор, і тоді притягує до відповідальності. Якщо відповідальність наступила, сплатило підприємство штраф, так. але все одно наступна перевірка знову виявляє порушення, чи може, чи може закритися заклад. Через а це ми говорили через порушення. Задайте, про категоризацію так. і там бали, і все це накаплює бали, так. і він автоматично може бути. Наприклад, перший раз прийшов інспектор, він зробив акт категорізації і визнав прату ринку середнім ступенем ризику. Середній ступні, Але так. виявили порушення, він притягується до відповідальності, все, і помаленько він піднімається до дуже високого ступеня ризику. 90%. відсотків і там інспектування буде дуже часто. Я вже сказав, що мінімум 4 рази в рік планово і, uh -huh. і аудит. Тому це дуже серйозно для підприємця, коли він буде знаходитись під. Постійним, практично контролем інспекторів Держпродспоживслужби. Чи варто підприємствам боятися перевірок Держпродспоживслужби? Е, ну, о, Я часто на такі запитання відповідаю, і дуже е, прошу всіх розумінням ставити, що ми не страшні люди, там і не страшні інспектори, звичайні люди, звичайні споживачі бояться нічого. Я ще раз скажу: хто працює чесно, працює добросовісно, дотримується. Законодавства нема нічого боятися. Нема нічого боятися. Ну повинні зрозуміти одну дуже просту життєву істину. Коли стосується сфери безпечності харчових продуктів, то ці продукти споживають від маленького до самого похилого віку. І вибачте мені, за я тут трошки, може, емоційно скажу, ми не маємо права допускати таку продукцію, яку. Після вживання якої можливо наступати, вибачте, можливо, і летальні випадки. Тому тут е, жорстка позиція інспекторів, що є порушення, значить є. Немає, значить, немає. Е, до цього треба ставитися зрозуміння. Ну, ніякого тиску, ніякого е, там мети інспекторів, держпропуршу, що йти на Перевірку інспектування і його в будь-який вигляд закрити, бо є ще форма така, що крім накладання штрафу, інспектор має право призупинити діяльність, але до 10 днів. Тоді, якщо 10 днів не усувається порушення, подається матеріали в суд і за рішенням суду приймається рішення. Тому ну, треба дуже відповідально ставитись до цього. На сьогоднішній день це тема. Ну, досить актуальна споживання безпечної їжі. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, що має знати бізнес під час перевірки, особливо це стосувалося закладів харчування і безпечності в продукції. Гостем студії був Юрій Павлішин, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Всім дякую, до побачення. Українське радіо Чернігівська хвиля. Варва 104 і 4 FM. Налаштуйся на рідне.